Температури вночі будуть близько 0,2 градусів морозу. День повітря прогріватиметься до 2-7 градусів тепла. Небезпека в тому, що можуть бути травми при падінні кисті, променева кістка, гомілково-стопоковий судок. Це найчастіше. Зрідка бувають вже плечі, от. Ну і досить часто буває забіг грудної клітини. Має бути хороше взуття, має бути відсутність поспіху, має бути добрий зір, щоб бачили, куди ви йдете, і обходити небезпечні ділянки.